Привіт, друзі! Я вчора ввечері почала поливати орхідеї. Але в процесі дуже спраглих рослин виявилося більше, ніж зазвичай. Мабуть тому, що за вікном вже дуже потеплішало, але опалення ще не вимкнули. А особливо дітки в маленьких горщиках висихають набагато швидше, ніж у середніх та великих. Та й квітучі рослини п'ють більше води, ніж неквітучі. Тому такий красивий квітучий орхосадочок вимагає від мене ще більше уваги до кожної квітучої рослини. І коли я поливаю одні рослини, я передивляюся коріння і інших, чи не потребують і вони вже поливу. Тому так само вчора ввечері, коли я поливала свої орхідеї, переглядала їхнє коріння і виявила, що термінового поливу потребує більше орхідей, ніж я думала спочатку. Тому мені довелося приділити поливу орхідей набагато більше часу, ніж я планувала. І не тільки поливу. Бо той білесий наліт чи пил, який я раніше виявила на каланхої, так само, але в меншій кількості виявився і на листях орхідей. Але у зв'язку з тим, що орхідеї я ніколи не душую, тобто не поливаю їх у душі, а особливо квітучі, то мені прийшлося вологим ватним спонжем протирати на кожній рослині все листя. І це зайняло в мене дуже-дуже багато часу. А точніше, за цим заняттям я провела одночасно з поливом всю ніч. Тобто до самого ранку я намагалася закінчити цю роботу вже буквально з останніх сил. Бо мені невідомо, що це був за білесий наліт чи пил, бо я такого ніколи ще не бачила на своїх рослинах. І це все при тому, що мої орхідеї не стоять на підвіконні, а вони стоять окремо на письмовому столі під фітолампою. Вікно в мене хоч і дерев'яне, але щільно утеплене, да так, що навіть погано з вулиці доносяться звуки, якщо я, звісно, не привідкрию форточку. Але коли було холодно, то я це майже не робила. Тому я не знаю, звідки міг взятися такий білий наліт чи пил. І ось мені довелося помити все листя на всіх моїх рослинах. Тобто помити за допомогою ватного спонжа і теплої води. На всіх орхідеях, яких в мене разом біля 30 штук. І закінчила я це, ви не повірите, о 6 годині ранку. І оглядаючи свої рослини, я окрім білого цього наліту помітила ще дещо. А саме на цій рослині з дуже дивною назвою. І протираючи її листя від пилу, я побачила дещо цікаве, що деякі необізнані орховоди приймають за якусь хворобу чи за шкідника. Але ось це, що я вам тут показую, це саме пил, який я протирала. Отой страшний пил. Бо коли ти маєш велику колекцію орхідей, в тебе вже немає часу кожну з них ретельно оглядати. Але що тут я побачила, окрім пилу? Оглядаючи і протираючи всі свої рослини, я це побачила тільки на одній. І що ж це таке? І перша думка – це сліди від шкідників? О, будь ласка, тільки не це! Але дивимося уважніше. Я бачу по краю листа і на середній жилці листа липкі круглі краплі. І це сік рослини, який називається гутація. Звідки ж взялося це на моїй орхідеї? А я пригадую, що кілька днів вночі у нас вимикалося опалення, що мені навіть довелося увімкнути додатковий прилад обігріву. І це електричний килимок, на якому
так любить лежати моя киця. Але і це ще не все. Окрім цього, ця рослина стояла позаду всіх рослин в найтемнішому місці, з якого я вже її прибрала. Але ж вони всі в мене стоять під лампою. І ось на екрані ви бачите ці краплі. І так, я дуже сподіваюся, що це саме гутація, а не шкідники, яких в мене зараз і давно на жодній рослині немає. Так, але колись в мене була щитовка, і я її зовсім вивела актарою. І з тих пір, слава Богу, на жодній рослині не бачу. І навіть на тих, які були найбільше нею вражені. Тому я дуже сподіваюся, що це тільки гутація, тобто природне виділення рослиною власних соків, яке іноді відбувається під впливом зовнішніх обставин і не являє ніякої небезпеки для самої рослини, але може служити смачним середовищем для розвитку всяких небажаних грибків і хвороб. Тому найкраще все це з листочка прибрати, що я потім і зробила за допомогою вологого ватного спонжа. І місця розташування цих крапель ми бачимо на листочку саме там, де є пори, через які саме рослина і дихає, і виділяє рідину. Тому я сподіваюся, що все з цією моєю рослиною добре. І ось я її вже протерла від пилу, і всі ці краплі також зняла. Але після них залишилися отакі темні плями, які мене трошки непокоять, бо я ще не знаю, напевне, де саме виступає справжня гутація. І тому буду слідкувати і надалі за цим листочком. Так, ця рослина має багато механічних пошкоджень на листі і корінні. І про це в мене вже було десь відео, бо такою я її і купила. Але що ми бачимо на екрані? Це росте новий квітконос. Гостренький, ще маленький, але який жирний і гарний. Тобто це цілком свідчить про те, що з цією рослиною все добре, і вона нормально розвивається, ростила нові листочки і корінці, і тепер випустила квітконосик. І це буде в неї перше вже домашнє цвітіння. Тобто, як ми бачимо, щоб отримати такий красивий орхосадочок, треба прикласти дуже багато зусиль. А на цьому я прощаюся з вами, дякую за перегляд і до наступного відео.